Я ще такого не бачу. Тут видно, як супутники в шеренгу летять один за одним. От вони далі летять. От я телефон тримаю на місці, а вони летять один за одним. Ось вони летять. Хтось би сказав, що це НЛО. Один за одним. Що такого в житті не бачу. 4, 5, 6. Та то не 6, їх, вони 7. Просто летять. Видно сонце під таким кутом, що вони зараз... Шкода, що цей, що... Там... Один посередині летить, не в шеренгу. Ну, я думаю, да-да, один, от, наприклад, вони переганяють один одного трошки. Це, напевно, ті супутники, які для передачі інтернету, оцей Starlink, оця система Ілона Маска. І вони, видно, зараз або розганяються, або що. Я такого що не бачу. Да-да, вони один за одним, вони ж навколо якби крутяться, мабуть, чи що? Навколо землі. Ні, не може бути, тому що... Ні-ні-ні, велика ведмедиця не тут, ні-ні-ні. Да, ну от вони десь з тої сторони от летять. Дивись, ще ззаду. Да-да, вони один за одним летять.